Далі. Зразу вчимося малювати. Більше не будемо їсти солодке. Да. От зразу дивіться. Зразу 10 звичок беремо. За все. За все хватаємося. Всі зразу. З 1 січня нове життя. Все зразу. Хватаємо. Як? Ще шубу не доїли, ще олів'є стоїть. Олів'є стоїть. Понімаєш, до мене ось починають дівчонки сходитися, кожна несе своє олів'є. А моє корито олів'є хто має з'їсти? А шубу, а мімозу? Я для кого заказувала? І дивіться.